Ну що ж, вітаємо всіх наших глядачів твого міста. Ми знаходимося в дуже цікавому об'єкті, в який не так просто потрапити. А хто хоче потрапити, я таких не дуже багато знаю. Хіба просто йдеться про саме приміщення, звичайно ж. Ми знаходимося у Львівській обласній прокуратурі. Сьогодні тут свого роду День відкритих дверей. Тому що вперше тут організували екскурсію для студентів юридичного факультету Львівського університету Івана Франка, а також для журналістів. Тож сьогодні ми знаходимося в тій чудовій будівлі, яку будувало бюро Івана Левинського. Ми почнемо наш стрім із людиною, яка стала ініціатором, як це, власне, не дивно. Ірина Діденко, прокурорка Львівської області. Пані Ірино, доброго дня. А ви, дорогі студенти, можете йти займатися своїми справами, не обов'язково нас слухати, але дуже дякуємо, помахайте привіт, вас показують в прямому ефірі. Бачите, от студенти вже завершили свою екскурсію, а ми якраз для вас, її дорогі глядачі, починаємо. Пані Ірино, доброго дня. І, власне, ви трошки більше як місяць, так, якщо не помиляюсь, працюєте прокурором Львівської області. 15 жовтня. Так. І скажіть, як так вийшло, що саме ви вирішили відкрити прокуратуру, так як написано тут на цьому банері, для екскурсії? А ту ідею мені подали журналісти. У нас було перший день, там, другий, третій мого призначення, було спілкування з журналістами. І вони запитали мене, вони мені відкрили очі на те, що це ж архітектурна цінність. Я вам скажу більше. На перший день, коли було призначення, коли мене Віталій Вікторович призначав, ми зайшли на центральний вхід. І перше, що я зробила, це зробила фотографію просто цього дуже, дуже гарного вітражу. Тому це вже стало цікаво. І коли поставили журналісти питання на рахунок відкриття для цього об'єкта, власне, для огляду, ми простими львів'янами зібрала нараду, тому що це не так все просто, це все ж таки прокуратура, і тут кримінальне провадження. І в цій нараді брали участь і працівники Служби безпеки України, і Державна служба охорони, і режимно наша секретна частина. Все не так просто. Також я запитала думку самих прокурорів, чи вони не проти, щоб ми відкривали так двері. Вони погодились, їм сподобалось, кажуть, це ж цікаво, ми хоч людей будемо бачити, так, і вони нас. Так що було прийнято рішення, що ми можемо це зробити. Тому, відповідно, ми розробили маршрути, бо не скрізь можна. Власне, так. Тобто відкрите не все приміщення. Відкрите якраз там, де цікаво, там, де історична цінність. Так, бо в кабінет, так, що то в кабінетах. Звичайні кабінети собі робочі, там навіть не цікаво. Так що ми розробили такі маршрути, і зараз сьогодні вже спробували по ньому. Скажіть, хто може потрапити і яким чином сюди? Потрапити тільки можна за попереднім записом. Ми такі набираємо групи, там 15-30 людей. У нас є список, я його затверджую. На відповідну дату ми призначаємо екскурсію, долучається гід, мистецтвознавець, долучається працівник служби охорони для того, щоб забезпечити нам тут порядок, і щоб, Боже, збав не було якихось інцидентів, і можемо робити такі речі. Тобто таких спонтанних речей не буде. Це заплановані заходи будуть. Так, і ми зараз підписуємо чим більш меморандуми. От ми зараз підписали меморандум з навчальним закладом Львівським університетом, і вже зараз рухаємося зі студентами по екскурсії. Дуже дякую вам. Дякую і вам. Запрошуємо наших глядачів на екскурсію. Вона допоможе в екскурсії. Наша пані екскурсовод, яка заховалася за цим стендом. Давайте ми прийдемо трошки вище все-таки, бо найцікавіше починається якраз від, я так розумію, не безпосередньо на самому вході, а трошки далі, так? Я так не думаю. Я думаю, що все-таки від самого. Від самого входу, дуже добре, так. Від самого входу, тому що орієнтуйтесь завжди на своє перше враження. Коли ви зайшли сюди, ви відчули, що ви в прокуратурі? Я, чесно кажучи, ні, не відчув, що я в прокуратурі. А що вам ходіть, будь ласка, приміщення? Мені це приміщення нагадало, я не знаю, якийсь музей, напевно, якщо чесно. А мені театр. Вам театр? Ага. Дивіться, я тут, так скажу нашим глядачам, що мене найбільше здивувало і дуже кидається так нестандартно в очі, бачите, оці сходи, на яких є мозаїка. І також, наскільки нам технічно це вийде, зараз ми спробуємо показати, тут є дуже чудові вітражі. Чудові вітражі. Так. Вітражами все. Зараз ми про це будемо якраз говорити. Тільки от скажіть, будь ласка, ви екскурсовод із стажем таким серйозним, львівським, я вже знав, більше 10 років, так, якщо не помиляюся, ви працюєте гідом? Ага, зрозуміло. Скажіть, а ви раніше тут бували в цій прокуратурі? Можна було потрапити людям, які професійно проводять екскурсії? Ні? Перше, я попала
це приміщення 3 дні перед сьогоднішньою екскурсією. Та ви що? Оце, тобто, скажімо, для вас також це свіжі враження і свіжі емоції, так? Так, і ходила з відкритим ротом, і ахала, і охала разом зі своїми колегами з туристичної фірми «Мандри Плюс». Добре, скажіть, будь ласка, що... Цей будинок не будувався як прокуратура, так? Він був зведений бюром Івана Левинського більше 100 років назад, але для кого і для чого? Бюро Івана Левинського відповідало тут тільки за будівельні роботи. Так, так, так. За проектні роботи відповідав тандем дуже відомих на той час львівських скульпторів Альфреда Захаревича та Тадея Обмінського. Угу. Будувалася ця будівля для торгово-промислової палати. Яка опікувалася інтересами відповідно торгівлі промислової службові, захистом інтересів нашої Галичини і економічних інтересів у Австро-Угорщині чи міжвоєнній Польщі, вже залежало від того, кому ми тоді належали. Ну і що цікаво, якщо ви львів'яни і прогулюєтеся проспектом Шевченка, то ви маєте розуміти, що ось ця будівля вона була побудована чи не останньою на проспекті. Ясно. Оскільки я, якщо не помиляюсь, вона будувалася в комплексі з також теперішнім приміщенням Львівської консерваторії. Так, про це теж ніхто не говорить, тільки дивуються, чому консерваторія прикрашена скульптурами ремісників. А тому, що ця будівля будувалася як технологічний інститут, така собі академія ремесел. І в технічному завданні було зразу написано, що має бути 2 будинки. Головний офіс, до речі, він у нас геоподібної форми, ви просто це можете побачити тільки коли ви зайдете у внутрішній двір. Тому що ви ж розумієте, що в такому прямокутнику ви не могли вбудувати оцей масивний зал засідань. Тому є оця прибудова буквочкою Г, потім є внутрішній двір, і є в внутрішньому дворі також оцей технологічний інститут, який сьогодні служить вищій. Давайте ми нашу розмову продовжимо також тим, що будемо показувати. Ми трошки перепросимо наших колег-журналістів, але ми мусимо в прямому ефірі показати буквально кілька оцих сходів і мозаїк, та, які тут є. Дуже гарні квіткові мозаїки, власне, запроєктовані тут. І відтворені, і зараз пані Тетяна, але дивіться, ви мусите в мікрофон говорити, бо інакше вас не буде чути. Звичайно, кидаються в очі, але чи звернули ви увагу на ці світильники сталактитові? Вони теж вже мають більше ніж 100 років. До речі, це теж проєкт, ну, вигляд сталактитові, як грона ніби зависають. І це теж проєкт Альфреда Захаревича. Тобто він і автор проєкту вітражів, крім самого проєкту також? Ні, тут взагалі працювало дуже багато різних людей. Їхні імена сьогодні можна знайти в літературі, але насправді, на жаль, у Львові втрачений зв'язок поколінь. Зрозуміло. Ну, власне, Альфред Захаревич, він був також, якщо не помиляюся, і членом цієї палати. Тобто йому розходилося це приміщення зробити також дуже якимось таким оригінальним, тому що він тут, крім того, всього також і працював, наскільки я розумію, так? Я вам скажу більше. Написано, що він робив, проєктував, так? Так. Проєктував вітражі. Зразу ж тут написано, хто їх робив. Ага, записано, хто їх робив. Показуємо там. Заклад вітражі Зеленського, краківський заклад. Ну, Кракові, написано зразу ж і хто робив реконструкцію. Але дивіться, оці вітражі, як? Чим вони особливі і що цікавого в них тут, власне, їхній твор, їх, скажімо, тоді, коли їх робили, наскільки вони були, скажімо, цінними, важливими і так далі? Ну, скажу вам, що вітражі, вони техніка доволі давня вже. Ви знаєте, що ще в готиці вітражами прикрашали величезні площини вікон. Тобто ми не можемо сказати, що ми щось нове придумали. Але це відповідно до стилю сецесії, яка використана власне у інтер'єрах цієї будівлі та й в екстер'єрі теж. Це така дуже велика поліхромність. Не зовсім класичні кольори, знаєте, тому що в класичних вітражах такі темні, сині, червоні, площини мають бути. А тут якісь такі поліфонічні, яскраві, і вони, власне, підкреслюють. Можливо, ви тому звернули увагу на ці вставки мозаїчні, тому що вони підсилені світлом вітражів. Ага, ну справді цікаво. Дивіться, зараз глядачі, ми спробуємо показати. Та, на нас впливає дуже на підсвідомому рівні оця гармонійність, тому що реально ці люди створили для нас такий довершений шедевр. Добре, дивіться, справді, тими сходами підніматися – це одне задоволення. Вони такі от мармурові. А знаєте, на що я ще звернула увагу? А ви чомусь ні? А кажіть. А подивіться на ці гофровані поверхні. На поверхні? Гофровані. Дивимося. Так. Ось такі хвилясті. Так, хвилясті, я дуже часто таке зустрічаю, ну, але може я не архітектор, так, і не знавець. Але знаєте, чому вони мені кинулись в очі? Це перше, що мені кинулося після сходів. А тому що ті самі зовсім не кидаються в очі світильники, так? Але вони на цій гофрованій поверхні дають можливість цієї гри світла і тіні. І це ще підсилює ефект театральності. А відбувається світло, а що ні? Сказати. Та, ну праві в тому плані. Дивіться, значить, бачимо, показуємо нашим глядачам вітраж великий, який бачите, якщо зайти з головного входу, відкривається перед вашими очима. Отакий розмір його.
власне, зроблений з квітковими мотивами. І справді цікаво, зліва і справа отака вигнута хвиляста поверхня, прована з дуже, дуже цікавими речима. Так, дивіться. Можу я на секунду до фотографії? Так, нас тут екскурсоводку прямо забирають безпосередньо з прямого ефіру, але я надіюся, що ви зараз повернетеся. Та я за цей час вам розповім, що чи ви собі розумієте, дорогі наші глядачі, що у цьому приміщенні дуже цікава його доля, тому що тут тепер є прокуратура, і сюди, власне, потрапити непросто, так, як я вже казав. Але, крім того, що тут є прокуратура, за радянських часів тут розміщувалося, що би ви думали, якби сучасною мовою сказати офіс, але тоді таких слів не вживали. Власне, тут розміщався міський комітет Комуністичної партії України. Можете собі уявити, Комуністична партія України, відповідно, сюди потрапити, знову ж таки, могли обрані. І ніякі екскурсії сюди не водили, як ви, звичайно ж, це розумієте. Таким чином це виглядає зараз хол. Так, бачите, справді цікаві лампи. Я попробую під таким кутом вам їх показати. Вони як сталактити, і, власне, так звисають такими як краплями води. Вже наша пані екскурсоводка повертається, і ми йдемо далі, тому що тут, крім того холу, є ще інші об'єкти. На секундочку, давайте на секундочку, бо хочеться показати вже і зал, звичайно, який вразить наших глядачів, це 100%, тому що там перебуваючи, справді стає дуже незвично і цікаво. Так. Здавалося б, що парадні сходи мають продовжуватися далі. Так. Але вони тут закінчуються. Ага. Парадність їх тут закінчується на другому. Далі немає сходів. Ага, точно. Чекайте, ми зараз є на другому поверсі, так фактично? Так. А будинок має 4. 4. А, цікаво, а де ж вхід на 4 поверх? Ось. І 3. От, власне, чим цікавий проєкт Сахарєвича-Обмінського, що навіть ті ізольовані службові приміщення з системою різних переходів дуже зручних. Ви можете попасти в будь-яке приміщення. Ага, зрозуміло. Але парадні сходи, вони тільки до парадного поверху. Ага, зрозуміло. Ось, і тут він з вертикального руху переходить у горизонтальний. Давайте так, дивіться, там маємо час, на жаль, який трошки обмежений, і проходимо на другий поверх. Парадний, знову ж таки, так? Так, що тут знаходилося? Дубові панелі, я бачу, тут є дуже цікаво, тут виділяється. Тут просто дубові панелі. Тут коридор. І одночасно гардеробом фойє. Ну, тобто це воно відкривається. Насправді відкривається. І ви могли залишити тут свій верхній одяг. Та ви що? Я лишив внизу, справді, правда, але задумано. Дивіться, дивіться, справді цікаво. Тобто, фактично, оці панелі, і оця вся зараз трошки темнувато, але ми зараз йдемо з світлішого залу. І тут, власне, в цих можна сказати, панелях, які прикрашають стіну. Насправді міститься також і гардероб. Дуже цікаво. Так. Ну, а це, скажімо, я думаю, наших глядачів вразить найбільше. Мене особисто вразило великий зал засідань. Подивіться, яка краса. Подивіться, як все, наскільки стильно, органічно все збудовано, вбудовано. І розписи, і скульптурні композиції, і стеля, і дубові панелі, і все просто виглядає справді вражаюче. Зараз ми про це детальніше, про цей зал поговоримо, тому залишайтеся з нами обов'язково. І біля мене є, ще раз нагадую, ми вперше у Львівській прокуратурі на екскурсії, нас сюди впустили. І біля мене є екскурсоводка Наталія Зубик, яка нам розповідає про цей зал. Отож, чим цей зал особливий? Він займає два поверхи, так, якщо я не помиляюся? Я ще скажу вам більше, над ним є ще так званий повітряний сад, це тераса, на яку можна було вийти, подихати свіжим повітрям, можливо, покурити, тому що пам'ятаєте, що на початку 20 століття курити було модно, вони вважали, що це ліки. От, можливо, тому тут і є ця тераса, але до неї сьогодні доступу, на жаль, у нас немає. Що цікаво тут? Якщо продовжувати тематику театру, який я відчула на парадних сходах, то тут я ще відчуваю музику. А ви? Також. Та музика десь і грає, навіть, я вам скажу. Ну, тому що поруч консерваторія. Серйозно? Тобто за цими вікнами, так, вітражами, так, є консерваторія. Так, я ж то думаю, інститут. Я думаю, включили музику в залі, нічого собі, спеціально для екскурсії, а то виявляється, що з консерваторії. У мене тут музика інша, у мене тут музика кольору. Я не знаю, як вам. Так, колір тут справді дуже цікавий. Світло-сірі пілястри.
темно-зелений насичений мармур з білими прожилками. Там. Золото панно. Угу. Темність панелей. Угу. Зеленкуватість вітражів. Так, вітражі також покажемо. Так. Золоті рельєфні гірлянди. Ага, гірлянди отут по периметру, так. Ну, я не знаю, мені здається, що зараз це все заспіває. Зрозумів, так, справді. Я вразив, що ми в оперному театрі. Поліфонія, реально. Так. Ось, ну і я не знаю, як це їх не відволікало від роботи. До речі. Так. Власне, до речі, розкажіть, що це за розписи, що це за пано і хто, що там зображено? На початку ХХ століття Львів, який ніколи не був на задвірках європейських, так він переживає переворот. Коли стараються відійти від логічних, цілком зрозумілих малюнків, скульптур, і роблять щось таке символічне. Ви маєте додуматися, ви маєте доінтерпретувати. До речі, художники не залишають описів нам дуже часто. І що вони малювали, так? Критики. Але ми знаємо, як називалися ці полотна. І ага. Фелікс Вигжевальський, автор цих полотен, він, до речі, їх намалював на полотні. Потім це було вклеєно в тинк. Ага, тобто це не на стіні, це на полотні, на полотні. І наклеєно. Так, це картини, так. Та давайте, може, ми трошки пройдемо з цим залом з іншого боку, щоб показати, що на протилежній стороні знаходиться. Ось, так. Якраз з цієї сторони починається, тому що, пам'ятаєте, це торгово-промислова палата. Так. Значить, тут буде промисловість, а там буде торгівля. Ага, зрозуміло. Тобто, от логіка тут є. Угу. Але як він показує цю промисловість? Та. Він показує її як тяжку роботу. Угу. У вигляді міфічних титанів, які кожен зі своїми інструментами щось тяжко працює, роблять. Ну, ми бачимо, хтось дуже вже сильно втомився. Протирає піт на чолі, не знаю. Тобто це титани. Та? Тобто ті античний наголос на скажімо, так. Відсилання до античності. До речі, що один любив музей, художник, що скульптор обожнював музеї, до речі, Зигмунд Корчинський багато часу, коли жив у Парижі, проводив у Луврі. Угу. Причому найбільше любив Єгипет і Давню Асирію, так ага. само, як і Фелікс Вигжевальський, окрім європейських мотивів, шукав фарб у Єгипті так само. Так? Тобто, фактично, є і скульптура, яка завершується, якою завершуються колони. Пілястри, вірніше, так. І є, знову ж таки, розписи на стінах. До речі, оці попарні скульптури, вони ще ніби додатково обрамленням цих картин, я би так сказала, декоративним. Ясно. Ну, але це ще не все. Дивіться, справа, один з античних героїв штовхає дуже важко такого циклопічного розміру валун, і це називається витривалість. Витривалість. Ну, тому що якщо праця є важка, ви маєте бути витривалі. А з цієї сторони це така собі кентавромахія, дуже популярний епізод з античності, який показує боротьбу титанів і кентаврів, так? Називається це полотно «Сила», це панно. І в античності, мабуть, показувало перемогу все-таки цивілізації над варварством. А тут, мені здається, що Фелікс Вигжевальський мав на увазі перемогу розуму над пристрастями. Ясно. Яке дуже важливо. А з протилежного боку ми бачимо також торгівлю. Зараз але як символічно. Ми зараз вам покажемо, але покажемо також, бачите, ми себе хочемо показати на фоні цього прекрасного будинку. Ми знаєте, хочемо сказати, що ми тут справді є. Ми тут є, ми тут в прокуратурі. І уявіть собі таке цікаве, тут бачимо, це не театр, це прокуратура. І от бачите позаду зал і трибуна, де відбуваються засідання прокуратури. Бачите, там є герб. Прапорі, навіть герб. Так, про герб так. прокуратури і прапор України. А вже далі повертаємося, звичайно ж, до наших панно. Так. Отже, бачимо, що... Мабуть, торгівля – це теж не дуже просто, тому ловці на березі океану з силою щось там тягнуть. І як бачимо, в їхній сіті попалась не що будь, а гігантська перлина, на якій стоїть богиня удачі. Ага, тобто називається це панно «Фортуна». З правого боку є фортуна, яка стоїть на перлині, центрі, її витягають. В центрі, справа. Ага, в центрі, якщо це так, панно брати, так, перепрошую. Так. А тепер ж поговоримо, що торгівля – це завжди капітал. Угу. І капітал Фелікс Вигжевальський показує двома способами. Справа ми маємо постійний капітал, або як він його назвав, залізний капітал. І титан тримає оце, не знаю, кулю залізну в руках міцно. А от з лівої сторони є плинний капітал або непостійний капітал.
Так, і побачити. Він тут дуже шикарно його зобразив. Я не знаю, чи можете ви це приблизити. Трошки приблизив. Але насправді на золотому фоні літають золоті монети, які вона старається, як дощ, зібрати на тацю. Ага, так воно цю тацю. Так, оцей плинний капітал. Плинний капітал монети. Ні, ну, звичайно, вражаюча справді яка композиція. І, власне, кілька слів про автора, хто розписував. Фелікс Вигжевальський. Вигжевальський, ага. Тобто... Людина, яка вчилася і в Мюнхені, і в Парижі, і в Італії жив, і копіював дуже багато видатних полотен, там і Караваджо, і Рафаеля, і Веласкеса, Тетіана. І він потім ще поїде в Єгипет, як казала, в пошуку нових фарб, тому вважався найкращим колористом серед художників Львова точно. І було йому на момент, коли він розмальовував, трохи більше 30 років. А, нічого так, собі. Тобто так, фактично ця вся от краса так, створена 30-річним художником. Супер. Так. Ну не 30, ну, майже трошки 35, більше, але. Скажіть, будь ласка, кілька слів також щодо будівлі цієї. Ми згадали, що будував її Іван Левенський, але чи він тут вносив, може залишилася якась інформація, чи він тут приклався до чогось, чи можливо щось змінилося, чи, я не знаю, якась особлива є тут деталь, яка би пов'язує цей будинок з Левенським безпосередньо. Мені здається, що безпосередньо має відношення до Івана Левенського, тому що, нагадайте, він був професором кафедри архітектури Львівської політехніки, де вчився і Альфред Захаревич, і Тадей Обміцький. Тобто це його студенти. Раз. Ясно. Він був творцем проектного бюро, в якому працювали найвідоміші львівські архітектори, в тому числі в його бюро Левенського працював і Тадеуш Обміцький, і Альфред Захаревич. Тобто він їх готував до цього, він в них вкладав свою душу, тому мені здається, що це безпосередньо. Але насправді якоїсь інформації про... Взагалі інформації дуже мало, насправді. Мало, так. Так, і якоїсь інформації, що тут доклав, власне, у будівельному. Ну, те, що воно все працює до сьогодні. І збереглося, до речі, збереглося справді дуже гарному стані, враховуючи, що... треба подякувати прокуратурі, так, тому що так, і шанує, і реконструює, і фасади відреставрували, і... Насправді, може, вони вже звикли в цьому працювати. Мені щодо прокуратури теперішньої, знаєте, не дивно, але я собі просто уявляю, як комуністична партія тут засідала в цьому залі. А комуністична партія, я собі уявляю... На фоні цих пано оголених. Але я думаю, що комуністичній партії дуже подобалися ті скульптури. А, скульптури подобалися, так? Вони... Зигмунд Курчинський, насправді, був такий дуже цікавий чоловік. Він львів'янин, як я казала, з дуже бідної сім'ї. Був дуже забіякуватим хлопцем. Був похмурим, відлюдьковатим. Потім вступить в якусь соціалістичну організацію, для них зробить по груді Карла Маркса і подарує. Але потім насправді все-таки талант скульптора переможе, і він теж буде багато вчитися і в Кракові, і в Парижі. Він буде в майстерні Родена. Так, тому тут оцей роденівський естетичний переворот настільки відчувається добре. Ага, ага. Так, і нам можуть здатися якісь ці фігури, може, не зовсім правильними, але це зі світу імпресіонізму десь звідти. Ясно. Добре, я буду вам дуже дякувати. Справді надзвичайно цікавий об'єкт, надзвичайно цікаво побувати тут. І дуже дякую, бо це видно, як знаєте, дякую за свіжі емоції, що ви як людина, яка сюди потрапила, але вже як то сказати, ви бачили це все, ви про це читали, знали, що воно тут є, але побачили на власні очі і передали це також і нам, і за це дуже дякую. Нагадую, що з нами була Наталія Зубик, львівська екскурсоводка, яка тут з нами прогулювалася львівською прокуратурою, щоб показати красивий цей будинок, який проєктував, перепрошую, який будував бюро Івана Левенського, і, власне, а проєктували його студенти, і це справді... Ні, це вже не студенти, вони вже... Ну, вони вже не були студентами, але, скажімо, вихованці його, та. Ну що ж, я та... Вольфреда Захарєвича батько теж був архітектором, та. Він пішов по слідах. Ага, так, дуже дякую вам. І ще на завершення я, бачите, хочу вам показати трошки ближче ці чудові вітражі, які стелю я показав, зараз ще раз покажу, так, і бачите, які справді красиві зелені вітражі. Водночас вони виглядають ніби такими простенькими, але торкають. От, і бачите, є знову ж таки, і тут знак проєктував Альфред Захарєвич, 1908 рік. От. І ще з цього кута я покажу цей зал. Ага, видно ініціали художника також написано. Ага, тобто скажемо, ага. А до речі, а що? Оце ж Львів, правда, на цьому? Пізніше, додано пізніше. Ага, ясно. Тобто отут зараз ми бачимо зображення міста Львова. І,
Але тож кажуть, що це вже та, що це вже трошки пізніше додано, домальовано, не автором, який це розписував тоді. Добре, і давайте так. Як я вже вам казав, раз тут ми говорили, що це також театр, ми спробуємо послухати трошки музики. Я надіюся, що ви також вловите її. Зараз підійду до вікна. Чуєте? В консерваторії грають і співають, проводять репетиції. А ми з вами прощаємося до нових зустрічей в ефірі «Твого міста». Нагадую, щоб потрапити сюди, потрібно попередньо записатися. Тобто не можна сюди зайти просто так, сказати, я хочу на екскурсію. Потрібно звернутися до прес-служби або, відповідно, до інших служб прокуратури, які відповідають за зв'язки з громадськістю, там, власне, сказати, що ви хотіли сюди потрапити, і вас тоді долучать до екскурсійної групи і скажуть, коли прийти. Нагадую, що це все тільки починають, так? Тобто це вся історія із екскурсіями сюди, вони тільки її починають, ще все відпрацьовується, тут сьогодні, можна сказати, перша екскурсія, тому не дивуйтеся, якщо, можливо, так просто сюди ви знов не потрапите, сходу, як би хотілося, але обіцяють в прокуратурі, що доступ сюди буде, і можна буде ще тут багато що оглянути і самому побачити, тому, власне, дякуємо, що ви були з нами, і відкриваємо Львів разом з твоїм містом. Все буде добре.